Ремонт та заміну труб, які проводились все літо, вже закінчено, відрапортували комунальники. Тепловики кажуть, замінено 3 кілометри теплових мереж, на котельних замінено частину обладнання, проведена перевірка лічильників. Проведена перевірка всіх приборів контрольно-измерительних. Це термометри, манометри, напарометри. Обладнання готове до виробки теплової енергії. До опалювального сезону тепломережа готова на 95%, рапортують комунальники. Усі 19 міських котелень вже мають акти готовності, підписані інспекторами енергонагляду. Це газове обладнання, прибори КПА, робота вентиляції приточно-витяжної. Комунальники розробили план оптимізації тепломережі міста та мають намір скоротити навантаження 8-ї котельні на першу. Це дозволить значно зекономити енергоносії, але втілюватимуть це в життя наступного року. Плануємо ці роботи зробити за тиждень. Таким образом, виконав перший етап переключення, в дальнейшем, в следующем году завершити реконструкцію і перенаправити теплоноситель мікрорайоношахтерський на першу котельню, нагрузив таким образом першу котельню і знизив розходну частину для підприємства. Покрой тепломережа заборгувала НАК «Нафтогаз» за спожити газ понад 200 мільйонів гривень та ще 10 мільйонів – облгазу за його транспортування. Але щоб не завадило розпочати новий опалювальний сезон, тепловики вже третій рік мають виплачувати реструктуризований борг «Нафтогазу». Крім того, ведуть перемовини з облгазом за реконструкцію боргу у 10 мільйонів. В настоящий момент зі сторони облгазу і Покрой теплосеть ведуться переговори подписания трехстороннего графика погашения задолженности. Это, в свою очередь, выполнение его и нашей гарантии оплаты сентября, октября, ноября месяца дают возможность нам также безболезненно войти в отопительный сезон. Котельні готуються подавати тепло з 15 жовтня, але за прогнозами синоптиків, осінь буде теплою, і через це комунальники можуть відтермінувати старт опалення на кінець жовтня. Щоправда, до початку опалювального сезону влада може переглянути тариф на тепло. За попередніми розрахунками, його ціна може зрости до 15%.